одну ніч переночували у школі, тільки ще сам не викрадали, але були хлопці, одного взяли, ну він сам. Та я вам кажу, це до 25. Я не виїжджала, у мене було таке чувство, що ми все одно переможемо, що ми сюди все одно вернемося. У мене були трудові книжки, я за людей переживала, за всіх. Ну я не могла отсюди покинути все. У мене було таке мнення, перший зайти, і тільки орки отсюди вшиються, перший зайти, хоч щось тут спасти. Ну тут уже не було нічого. Усе зруйновано, куча оставили після себе, кучу мусора, банок, склянок і спалили. Все згоріло вщент. Я вам зараз покажу. Це ми знаходимося в самому центрі, в самому серці будинку культури. Це була глядачева зала на 530 міст. Зараз вона уся згорена, все згоріло вщент, небо і рухлядь. А зараз ми знаходимося в самій найкращій і, навірно, єдиній у всій області кіностудії. Тут усе у нас творилось, все у нас тут робилось, фільми знімались, діти навчались, діти приходили в кіностудію, в гурток працював у нас. Що осталось? Тут тільки дивиться і плакать. Хто тут полазив, я не знаю, яка скотина. Оце все витягнути відсюдова. Машинку правильно украли. Ну, і пилісос, і утюг, машинку швейну. Ну, все, що у нас було, ми були практично всім забезпечені. Фонарі повитягувані, усе навіки місця. Багато апаратури. Остався один замок і пусто. Це всю апаратуру розгребли. Такі колонки були сильніші, ми з зала забрали сюди, проводили заход. Це була майстерня завгоспа. Тут зараз навіть молотка немає. Якщо треба, вирішаємо вопроси. Я ще так, якби туди не сив. Побивали? Ага, понятно. А тут кушали, мабуть. Це тут була майстерня.